Американський інженер Ленс Грейхаус дуже любив брата, який був прикутий до інвалідного візка. Разом вони створювали у гаражі різні механічні іграшки. Та коли брата не стало, Ленс вирішив створити на його честь щось більш грандіозне. У вільний від роботи час він зібрав інвалідне крісло з електричного візка для гольфа і сидіння з гвинтокрилу. А ще чоловік встановив на ньому вогнемет, який може випускати струмінь вогню на відстань 35 метрів. Гаряче крісло Ленса також може пересуватися бездоріжжям завдяки шинам підвищеної прохідності. А що ти скажеш на це, Ілоне Маск?